Щоденні побиття та психологічні знущання. Такими останні 9 років було життя Катерини. Розповідає, рідний син завдав їй численних травм та ножові поранення. Нині жінка втретє звертається по допомогу до кризової кімнати. Наркоман і ще й на спиртному сильно присівши. Він трижди судимий. Ізбієння у мене немає ні одної частини тіла, яка зруйнована. Тобто у мене поломані руки, ноги, ребра, челюсть, зашита голова ножевою. У мене все це в наборі. Попри судову заборону наближатися до матері, чоловік продовжує знущання, каже Катерина. Отож, нині вимушена жити в кризовій кімнаті. Він все одно продовжує, його поліція забирає, він через час повертається і ще хуже, ніж до того, як я визивала. Наталя – переселенка з Пологівського району. В кризовій кімнаті опинилась через побої хлопця. В той день він випив, поки я спала, і напав на мене. Він дуже ревнивий, і він був в обличчя, щоб по шраму був. Вигнав з дому, і мені нікуди було йти, я пішла в відділ поліції, і мені там допомогли. Я всю ніч сиділа в відділі поліції і написала заяву, і вони мене потім привезли сюди. І тут мені допомогли. Потрапляють у нас жінки дуже в різному психологічному стані. Тобто, буває, там жінка потрапляє з панічними атаками. І навіть якщо кривдник її там переслідував ще до цього довгий час, вона навіть боїться вбити. А буває, ну, в нормальному психологічному стані, але ну, гнів, да, почуття гніву як би переповняє, і це може також переходити в психосоматику, наші непропрацьовані емоції. Раніше в кризовій кімнаті постраждалі від насильства могли перебувати до 10 днів. Нині термін подовжили до 3 місяців. Протягом цього періоду тривалого, вже довго тривалого, вже маємо змогу комплексно підійти, да, і надати допомогу жінкам, які в нас і психологічну підтримку, і соціально-побутові, якісь інформаційне консультування, перенаправити в інші заклади, які можуть допомогти також для вирішення своєї складної життєвої ситуації. До притулку жінок та дітей привозять співробітники поліції та мобільні бригади, які працюють із постраждалими від домашнього насильства. Уся допомога тут безоплатна, каже Анжела Марчишина. Карина Глунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.